вітаю всіх, хто дивиться телеканал СК1. За моєю спиною ви бачите європейську зупинку. Нагадаємо, що влада міста обіцяла 15 таких встановити, але відтепер вона обіцяє встановити лише 11. Такі зміни відбулися у зв'язку із значним подорожчанням курсу валют. Через це зросла вартість самих зупинок. Зупинки мають бути обладнані освітленням, інформаційним табло, лавочками, доступом до Wi-Fi та можливістю підзарядки для мобільних телефонів. На даному етапі встановлені лише павільйони зупинок. Це єдина за моєю спиною зупинка, обладнана майже повністю. Але, на жаль, ця зупинка виявилась експериментальною, тому скоро буде замінена. Марина Вишинська, телеканал СК1.